молимося. Россия православная, от покаяния к воскресению России. Ця книжка цікава. Проект России, оглавление, общая, кадровая, теория, техническая, властная, план, направление. Чим живе або жила Черкаська епархія і його, її керівник тут на Черкащині, в Черкасах. Далі, в серці таке враження, що центром світогляду є Росія і все, що з нею пов'язано. Зокрема, ось Росія перед вторим пришествием. Далі, положення в церковному суді Руської православної церкви. Ну, це пізнавальна, в принципі, може бути книжка, але кругом Росія, кругом ізложення російської віри Петра Могили, коли ми маємо його безпосередню літературу, і там нема в цій літературі нічого під назвою російська, там руська, а тут уже переіначено його труди і ізложення російської віри Петра Могили. Тобто ідеологія, яка повертає людину від трудів, від праць даного святителя і робить із нього російського вже святителя. Такі книжки, як Санкт-Петербург, Петербурзьке святеє, ми їх шануємо, але ну, це не є, воно не наповнює наше повсякдення, наші будні, Терновий вінець Росії, ну і, як говориться, фінал цього, це патріарший календар от за 22-й рік. Кирила, якого ми не називаємо патріархом. Кирил Гундяєв, який благословив руську армію, благословляє Путіна. І ось, якими словами надихається керуючий Черкаською єпархією ПЦ Московського патріархату. Ось такі проповіді для нього дуже важливі. Очевидно, він з них черпає глибину. В наших духовних школах, семінаріях, академіях ми досить достеменно вивчаємо історію церкви, і, зокрема, історію російської церкви, і ми керуємося, користуємося іншими джерелами, тому що всі ми знаємо, наскільки фальсифікована історія, коли її написали ті, які є ідеологами Російської імперії. І тому оці труди ми не вивчаємо. Ми можемо повернути їх спокійно до того, хто цими джерелами буде користуватися, за поребрик в Московію. Ми бачимо, скільки тут літератури, це ще не вся, яка, можливо, і зацікавить наші служби правопорядку для оцінки діяльності людина, яка знаходилася в цих приміщеннях і керувала українськими священниками на території України. Я вважаю, що дух, такий, який тут панує, не повинен бути в межах України.